Тихо! Зарплату зараз нам не виплачують. Заборонили іменно цим людям, що тут знаходяться. Фінансову службу позвонив НАУ. НАУ! Позвонив фінансову службу і сказав затримати всім виплати. Типа сотків нас нема, та навіть нашої двадцяти цієї теж нема. Нас тут зараз тримають, тупо морозять. Морозять від цього. Ми кажемо, що ми не боєздатні вже. Ми в других людях не впевнені, другі люди тікають. Ми туди не поїдемо. Нас лишилось мало. Ми не хочемо туди їхати, бо це вірна смерть. У нас вчора командир взводу, він поїхав туди. І цей. Сказали, що він буде тягати 300-х, бо там люди не знають дороги. Він витягнув 300-х, йому сказали йти зразу на позицію. Він сказав, я не піду, я буду тягати. Вони сказали, ні. Йдіть на позиції, буде штурмувати, вбивати, короче. Він взяв сьогодні назад, слава Богу, він зробив розумне рішення, щоб не загинути там, не вмерти. І нас хочуть тупо всіх під суд кинути, всіх. Завтра буде чітка наказа і все, типу, і якщо ми не підемо, посадять. Нас хочуть тупо істрібити цих 25 чоловік, тупо всіх завалити, щоб не було доказів проти цього конченого начальства, проти Наума. А то, що там Льоня Лінецький каже, що він воював, він в Вараші. Там сильна війна. Або десь в 14-му році, коли там воював. Це взагалі не ця війна. Не ця, що зараз тут ходиться. Ми зараз тут сидимо, як на іголках. Тупо не знаю, чи нам зараз війти в тюрма. Як звати вашого хлопця? Не кажіть нічого. Не кажіть нічого. Так, бо його п'ють. Його просто не кажіть. Не буде кажіть. Він мене Льонію назвав, а я не Льоня. Ні. Понятно? А чого ви матюкаєтесь? Не дай Боже, з ними щось сьогодні станеться. Ви розумієте, що ні, так про що я хочу вам сказати, що у вас має трошки хоч чуть-чуть совість грати, розумієте? Хоч чуть-чуть. Я він же питає, чуєш? Має відключитися ваша совість. Він потім виправиться. Виправиться, бо ви його накажете. Ви Льоня, то чого ви реагуєте, так ніби це вашу адресу. Він до Льоні так звернувся. Ви накидаєтеся. Тепер, товариш полковник, в мене є питання до вас. Так як ви виконуєте обов'язки військової частини тут, так як ви кажете, керівництво там. Скажіть, будь ласка, скільки воєва одиниця, солдат, стрілець, не знаю, як ви зараз там їх обзиваєте, тому що я служив ще в минулому. Боєва одиниця, там. Бойова заміна бойової одиниці на людей. Бо був би там.